України Олексія Олексійовича Гончаренка. Будь ласка, Олексій Олексійович. Вітаю вас, шановні друзі. Олексій Гончаренко, 137 округ, північ Одещини. Мій округ – це більше ніж 60% сільська місцевість. І знаєте, ось я зараз це чую, знущання від нашої монобільшості, від «Слуг народу», від представників уряду, які розповідають, 2 місяці, 17 форумів, ось ми проводимо парламентські слухання. А чого ж ви не проводили слухання до першого читання? До того, як винести цей закон? До того, як все це приймати? Ви нікого не хотіли чути. Ви наплювати хотіли на позицію людей. І тільки зараз, коли вас хоч трішки притисли, тоді ви, ну добре, зібралися. Але зібралися. А де президент? Де Зеленський? Я питаю вас, парламентські слухання щодо землі в Україні. Чи може бути важливіша тема сьогодні в державі? Ні, її немає. Де Зеленський? Десь, напевно, бігає по біговій доріжці, знімає нове відео. Де Гончарук? Прем'єр-міністр, чим він зайнятий? Десь, напевно, на самокаті їздить? Коли зібралися повна зала, подивіться, скільки людей. І люди хочуть сказати своє слово, і щоб їх почули. Що ви пропонуєте? Ви кажете, це ринок землі? І всі політичні сили за ринок землі? Та який це ринок землі, те, що ви просуваєте? Це земельний базар, на якому українці за вашим задумом мають винести останнє свої земельні паї і віддати вашим олігархам. І яка нам різниця, вони вітчизняні ці олігархи чи іноземні? Вони самі розповідають про себе, що в них 3 паспорти, 5 паспортів цих олігархів. Нам нема різниці, які вони. Ви все робите саме під це. Бо якщо б у вас була інша мета, як в усіх нормальних країнах світу, Польщі, будь-якої іншої країни, щоб був міцний клас середніх фермерів на селі, щоб люди жили на своїй землі, обробляли її, годували себе, годували країну, та ви б не такий закон вносили. Ви б вносили закон з обмеженням в одні руки. Ви б вносили закон, де першочергове право мають тільки ті люди, які живуть в цій громаді. Тільки вони можуть купити там землю. Ви нічого цього не робите, тому що ваша мета є абсолютно іншою. Ми всі подали правки, там 3000 правок. Друзі, я вам можу сказати правду. Наплюється монобільшість на наші правки. І я вам хочу сказати, що ми маємо діяти. Вже годі ці розмови, як все погано. Значить, я закликаю, є обласні ради по всій країні. Юлія Володимирівна, вас багато голів обласних рад. Я особисто звертаюсь до наших. Ми маємо всі, щоб на день другого читання під стінами Верховної Ради України були всі обласні ради країни, провели виїзне засідання і сказали, що ні цьому закону з розпродажу української землі олігархам. Я запрошую вас. І останнє. Це парламентські слухання, будуть висновки. В мене прохання до всіх вас. Давайте зараз встануть всі ті, хто проти такого закону. 10 секунд, будь ласка. Будь ласка, хто проти такого закону, про цей земельний базар і про цей розпродаж української землі, встаньте, будь ласка, всі, щоб вони побачили реальну позицію цих... Я запрошую до слова голову Херсонської державної адміністрації Юрія Веніміна.